Можемо почати ще раз з коментаря, які ви разу, насправді це да. Можемо порушити ще коментар? коментаря? Так. Інший вже. Так, я просто ось зачитаю, як я довго такого чекала, я вже нічого для себе не знаходила. Зараз почитаєш. Так я вже читаю, ми ще не пишемо? Ні. Ні, не до початку. А ну розкажи мені mm -hmm. про просто хобі. Що незаконного ти робила у своєму житті? О, ну це оце, вже... Оце, оце оце нормальне це, питання. Да. Це нормально. Чого тобі не вистачило в тому, як я тебе виховувала? Дивись, мені іноді я в шоці. Чи є щось, за що ти хочеш вибачитися? <рес> Якщо мені все подобається, ну, супер. За що ти вдячна мені? <рес> що б ти змінила в тому, як ти мене виховала? Ну там же ж можна без мату. Mm. Іноді ну, таке життя що без мату не можна. Че реально. Що таке любов? Це Всім привіт! Це знову вдома поговоримо. Так, ми. Вдома будемо говорити. <реш> Якось так <реш> дама. Ти все правильно розумієш нашу концепцію. Це дуже круто. До речі, можна ми ще трошки похизуємось, якщо можна. Бо декілька коментарів просто ну вони настільки чіпляють, що ти розумієш, що в принципі, ну якби це десь і твоя думка також, якби ти писала її на те, що тобі сподобалось. Uh -huh. YouTube. Uh, так, ось мені подобається дуже цей коментар. Вау, uh, wow, ну ви просто в саме серденько. Неймовірна розмова, навіює про спогади, про спогади uh, розмов з моєю мамою і також надихає взяти і подзвонити їй зараз. Що я зроблю? Дякую вам, робіть це ще. Mm. Ну і будемо. <гум> <гум> да. Ми теж дуже дякуємо вам за те, що ви відгукнулись, подивились uh, щось. Відгукнулось вам після того, як ви подивилися. Дякуємо, що пишете. Дякуємо, що навіть пропонуєте якісь теми. Так, для нас дуже да. важливо це, і ми, до речі, читаємо усі коментарі без перебільшень. Тому я навіть на деякі відповідаю. Так, так. Да. Тому не соромтесь і, будь ласка, пишіть ваші враження краще від семи слів. Також <світ> залишайте ваші лайки і ставте колокольчики і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски. Так, ну що ми сьогодні з тобою? Сьогодні ми пограємо з тобою. Ми мамочка. пограємо в гру, да. яку ми ну ми граємо в цю гру вдома, да. вдома із малими, із не дуже із дорослими. Це «Players Get Ready». Називається гра, вона е, створена для. Е, ну Саме е, ця версія не... гри, яка в нас сьогодні, створена для батьків та їх дорослих дітей 16, що означає, що мені вже можна в ній Ну гравити. Так, я хотіла сказати, що вона да. створена для того, щоб полегшити спілкування. Щоб так, так, дізнатися, щось, встановити контакт. Да, да. Е, Більше ніж... дізнатися один да. про одного. Коротше кажучи, тут є два види карточок. Угу. Ось один зачитує дитина. Тримає дитина. Оце зачитують батьки. Так. Да, ми рандомно обираємо вони, сьогодні... Вони в нас всі перевернуться. Ми не знаємо, да, ми не, ми не знаємо, готували ми... навіть до цього ніяких питань, тому ми будемо просто. Да, тому сьогодні ми спробуємо просто ось так, от ну, на волю випадку віддатися і, можливо, ще щось дізнатися. Да. Хоча мені здається, що дуже багато ти про мене знаєш. Так, ну ще. А, і вона, до речі, підготовлена психологами. Якщо О, що. це дуже круто, да. і е, в одразу скажемо, що в описі цього відео буде посилання, за котрим ви можете знайомити з грою та придбати її собі е, теж для сімейних ігор. Да, і у Players Get Ready є, до речі, ігри не тільки для батьків і дітей 16+, а для батьків і дітей помолодше і для пар. Так теж. Да. дуже круто. Так, ну що давай так. Мені написали в коментарях до речі, що оця історія камень-ножиці колодязь» Що це був просто маш? Що це просто ну, ти е... надурила мене? Ні, Ти знаєш історію, що в кожному дворі був, була своя гра Камінь-ножиці бомага. Ой, я зараз знову чую, Ні. якусь це правда. Я тобі кажу, скільки людей, стільки різних версій цієї гри. Тому ну, -ну. ну я твоя донька, тому ми будемо грати Ладно, давай. Хто починає? На камінь-ножиці бумага і колодязь. Давай. І колодязь. Mm -hmm. Тільки перші ножиці. А в колодязь падає все, так? Да? Ну, просто да. якщо я колодязь. Ні, е, можна переграти колодязь, Якщо ти викинеш бумагу, ти закриєш колодязь, то ти угу. виграла. Тільки перші ножиці. Добре. Добре. <реш> <реш> О, Ти виграла. Ти обираєш хто перший. О, ти обираєш хто перший, обирає хто перший. <реш> Ні, ну ти можеш виграти, ти ж можеш. Наприклад, я, починаю не перша. я починаю перша. А, Супер. Давай, давай, я потасую, Су щоб. <реш> Щоб не було відчуття, що ніби ми виклали їх у певному порядку. Все. Що ти хвилюєшся? Та так. трошки. За що ти вдячна мені? Блін, ну я дуже багато за що я тобі вдячна насправді, але давай я так оберу перше, що мені там спадає. Ну, я насправді дуже вдячна тобі за те, що ти е, давала мені дуже багато свободи, самовираження. Ну і в цілому, ти мене, ти мене не, не дьоргала. Знаєш? Ти мене не присувала не присувала, не, не дьоргала. Це я не, е, ну, не, не допитувалася в мене там що я, де я, з ким я. Ну якось ти мені давала цю легкість життя і даєш далі. Ну, і будь. я тобі за це реально дуже вдячна. Дякую. Дякую, що ти це ціниш, Я, бо дуже я ж, помічаю. Бо я ж повір, я не, це не так воно, що знаєш, і та буду давати дитині свободу. Ні, Ні там. Ну, це, складно, це певна, ти певна робота. Да, ну, я я давай, ти тепер. Ну, це, ж, Ой, чи є щось, за що ти хочеш вибачитися перед мною? Маш, бери з мене приклад. З моїх запитань. Вибачитись перед тобою. Ну, ми це обговорювали на першому, у першому випуску. Mm. Я все одно відчуваю певну провину, що мене було мало у твоєму житті. Хоча ти зараз подякувала мені за те, що я не тиснула на тебе, mm -hmm. можливо, це взаємопов'язані mm -hmm. якісь речі. Тому... Ну, взагалі, я просто хочу вибачись, вибачитись перед тобою за те, що тобі, наприклад, болить, а я про це не знаю. От воно mm -hmm. там тобі болить, і десь mm -hmm. воно там. Такою тріщинкою на серці залишилося. Ну, пробач мені. Вибачаємо. Добре. <світ> Давай. А так, я. І... Е ну, Маш, я. Ну, Маш, ну чесно. І... Чи є щось, за що <світ> ти хочеш <світ> вибачитись <світ> мною? Як попало. Ну, це... ну як це <світ> матриця. <світ> я в шоці. Ну, я б хотіла про тебе вибачитись. От ми минулого разу е, з тобою е, там обговорювали мій підлітковий вік. От мені, я реально чесно не пам'ятаю себе такою різкою. Як Та, ти розповідаєш, мені ж... здається, що це приносило тобі багато переживань, бо такий ще вік, і я це... ще різка. От я за це в тебе, в тебе хочу просто побачити. Але е, ну, ну воно я... чесно, я розумію про розповідаю. Для мене відкриття, що я, мені завжди здавалось, що я була, ти дуже мила. Що я була підлітком, не проблемно. Це ну, Ти типу. не була ну, не просто проблем, просто іноді да. на тебе щось таке от нападало, нападало. Да, І я розуміла, що ну, це... Так, це заставляло мене за що таке, таке чому, чому, вона, ну, чому вона така там, холодна, трохи різка? Ну, чому? Але ж це просто, ну, просто да, але Мені це спливало зараз в голові, тому що я не очікувала, що така була в твоїх очах. It's okay. Пінка дуже смачна. Машуль, ну дивись, знову м'ятому одязі. То Та, мам, там не видно. Як не видно, я ж побачила. Просто прасувати одяг це не для мого покоління. Добре, що є моє покоління, і воно може дати вам пораду. З новою сучасною зручною прасувальною системою Philips All-in-One 8500 процес прасування буде приносити лише задоволення. Прасувальна система Philips миттєво розгладжує складки. Зручна дошка згинається під будь-яким нахилом. А керамічна підошва праски особливої форми допомагає випрасувати важкодоступні місця. Технологія Optimal Temp бережно ставиться до будь-якої тканини. Тому без страху можна прасувати і штани, і постільну білизну. Пара освіжає і вбиває 99,9% бактерій. Ну, і гарна новина. Очистка від накипу не потрібна. Ну, все. Я буквально за один крок від того, щоб почати просувати свої речі. Ну от бачиш. В описі до цього відео можна знайти посилання, яке допоможе переосмислити просування разом з універсальною системою Philips All in One 8500. До речі, це теж треба попросувати. Маша. О, які свої риси ти бачиш в мені? Хм. Ну, Мені здається, людяність. Угу. Це зараз я, типу, кажу тобі, а хвалю собі хвалю <гум> собі, <гум> да, себе. Що да, ну, є, то є. Ну, І це ти знаєш, це говорять іноді про тебе, що Маша а, дуже людяна. Прикольно. Да. А, я дуже рада, що тобі. Не так сильно передалася така моя якість як сором'язливість. Ти не така сором'язлива, як я була у твоєму віці. Mm -hmm. І ти, ну ви взагалі інші. Інші mm -hmm. у вас покоління, а, таке, яке може на рівних спілкуватися з, з людьми, які ну, старші, старші або mm -hmm. вищі за рангом. Ну, там mm -hmm. директор школи mm -hmm. вчителі. Пам'ятаю, як ти мені розповідала. як ти запізнилася одного разу, і директорка школи ну там зупинила тебе, і дуже довго, дуже, дуже довго, довго вичитувала, що Марія, ви mm -hmm. запізнюєтесь вже й mm -hmm. декілька днів поспіль. А ти казала, що в мене там нове житло, мені mm -hmm. треба налагодити логістику. Ми тоді ж да, жили да, там в домі, да, в домі будинку. І, і потім ти кажеш, я їй кажу. Ви знаєте, вже 9.02. Якщо ми з вами проговоримо ще 5 хвилин, то я запізнюсь на 7. А зараз я поки що запізнююсь, запізнююсь на 2. І вона така, типу, добре, йди, йди Марія. Я, ти що? Ну, я, не, я б, взагалі я б заклякла. Ну, тобто, в мене не було такої внутрішньої сміливості і відчуття. Що я взагалі здатна заперечити дорослого? Ну це треба зізнатися. Що в принципі в школі у нас була були такі можливості? Так, це це не тільки це школа виховувала, але й взагалі, ви просто були інші. Ну тобто mm -hmm. е я пасувала. Угу. Перед дорослими, тобто я була дуже сором'язлива угу. і я не розуміла у віці там, 8, 9, 12, як можна сперечатися. Тобто mm. я або плакала і, і там уходила, або казала: добре, добре, ну там. Ну тобто, знаєш, така пригніченість якась. І от я дуже рада, що в тебе цього немає. Mm. Просто що в тебе цього немає. А які е є е е е твої ще. Е ще? Е, ну, Мені здається, ти легка на, на сміх. Да. Я постійно ржу. Ти дур сміх такий. Да. да. І... Ну і певно, от вже зараз, і з цим треба попрацювати тривожність. Mm -hmm. да, це я від oh. тебе мовила. Можливо, я тебе трохи ну, на цю територію не те, щоб затягнула, але ну, я. Дозволяла собі відчувати її в повній мірі і ну, не ховатися та, від тебе. Я, і, до речі, можливо... я, до речі, нещодавно бачила подкаст з одним американським. Нейробіологом чи uh -huh. якимось він був, і він сказав, що ось ці е, психічні розлади, які ну не дуже там, е, не дуже, скажімо, е, дуже розповсюджені, не uh -huh. такі, які є, майже у всіх там зараз в сучасному світі, то вони дійсно можуть передаватися генетично, і ну їх іноді набувають. Угу. Через е, е, кількість стресу, життя в великому місці, там робота. А іноді вони передаються генетично. Угу. От, е, я не знаю, прав... чи правильно я зрозуміла американський подкаст, але е, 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 да, чомусь ну, мені можливо, здається. Так. Можливо, хтось з нас в коментарях виправить е, в, е, в цьому. Думаю. Отже, да, тепер я. Угу. Розкажи про свій найскладніший період в житті. Коли ми е, поїхали з України в Польщу. А, так? Да? Угу. да, мені тоді було складно. Складно саме, саме через mm -hmm. те, що ми поїхали, чи складно через все. все? От все, просто да? все підряд. Там все війна, то що я дуже довго з вами, діти дуже в нас нервували теж. Ну, да. на дратівливі були. Вони да. дуже були дратівливі, я не звикла з вами жити. Ну, все підряд, що робити, інша е, країна, потім ще одна інша країна. Uh -huh. І я заспокоїлась тільки, коли повернулася в, в Київ. Ти Тому, бачиш. Да. Я ніколи не думала, що Ну, якби і зрозуміла, що uh -huh. він складний, але ж він для багатьох ну, найскладніший. Uh -huh. ну, бо лютий, 22-го став точкою uh -huh. відліку для найскладнішого uh -huh. життя. Угу. Але я не роз не думала, що саме цей переїзд, ну саме ця така вимушена еміграція, Я ніколи я так. по тобі не бачила. Я бачила, що ти сумуєш, але я думала, що ти сумуєш ну, взагалі, що це ну якби психологічно важко. Ну, ми да. всі тоді були в новинах і всі сумували. Ми угу. не дуже хотіли якихось веселощів там. Я думала, що це через саме через усі якби, обставини. А ти бачиш, воно так було. Добре. Не, ну, да, і через ці обставини, да, в тому числі. Друзі, ми з Машою дуже хочемо, щоб користь від переглядів отримували не тільки ви, як глядачі і слухачі, не тільки. Ми тому, що нам дійсно подобається це робити, а ще й ті, кому дуже дуже потрібна наша увага і допомога. В моєму оточенні, в нашому оточенні, в нашому колі є перевірені люди. Це волонтери, це люди, які займаються такмедом, це люди, які допомагають військовим. Ми знаємо їх вже багато років і багато часу. І нам би дуже хотілося, щоб так само як ви ставите лайк, от так само, можливо, на їхню банку, на їхні баночки, які ми залишимо у першому коментарі, не під описом, це важливо, а у першому коментарі, закріпленому. Щоб разом з вашим лайком, можливо, ще їм потрапляла якась ну, доступна для вас допомога. Тому. Будемо дуже вдячні, ви можете ознайомитись з цими людьми. В них є соцмережі, і будемо дуже вдячні, якщо ще таким чином ми зможемо допомогти їм і вам стати частинкою добра. Як ти проявляєш любов до мене? Ну, я знаю, я це сама можу відповісти. Давай. Ну ти мене обіймаєш, ти мене Тетя. запитуєш. Як що там, де там? Коли ти мене запитуєш про мої якісь справи, я ж угу. це теж розумію, що ну, це прояв любові. Ем, от. Коли ти мені готуєш. Ну, це мені просто подобається. Ну, так, так. Um, що ще? Ну, на саме, насправді, дуже багато. А коли я тобі речі свої даю носити? Так, да, коли ти мені речі даєш свої носити. А коли я купую, я кажу, Маш, на двох. Це, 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 теж, а коли це я, теж. І коли я тобі щось особисто купую. Так, да, це теж, це дуже. А, да, я все це, ну, це відчувається як любов, тому. Да, це... Боже, таке, ти знаєш, прям милота, милота. <ривіт> мила, мила милота. <ривіт> аж, аж то ж. Ага. Аж прісно, комусь, якось Комусь буде аж тож. Хтось вже всьому. виключив, хтось да, вже вимкнув. Ви вимкнув. Не, понятно все угу. Яку мою побутову звичку ти успадкувала? о! А їх декілька. Я я до речі, іноді, я коли тільки з'їхала від вас, вони почали проявлятися, твої звички побутові в мені. Я іноді така. типу, Ой. Це, я казала, що я ж собі казала, що я ніколи не буду цього робити. Да-да. Ну що? Блін. Надрайте кухню чого... перед сном да, перед сном максимально прибратись, але я іноді все одно можу залишити там дві, якісь тарілки в емоці. Але я люблю да, прибратись перед сном, це не ж так з... ще ранку стає ж на все чисте. ще не так, як ти, але <рес> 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 ну якось да, прибратись. Потім що застеляти постіль. Ти мене завжди заставляла це робити. Я це дуже рідко робила, а зараз я стала сама жити і постійно це робила, і зараз сама роблю. Що, -hmm. ще, що ще, що, ще. А, одразу все складати на свої місця. Угу. Я дуже реально вдячна за цю звичку, ти мені ще її привила. Це теж не одразу було. Це було не одразу, але ти мені... я... вона все ж таки привилась до мене. І я <Rosa> розумію, що. Я б дуже багато чого вже загубила там, зі своїх прикрас, там, чи, якщо б я цього не робила, угу. чи зараз Систематизу систематизувати да. трохи. Е, так. Що е, ще, що ще. Е, да, ну, таке, що перше приходить, то це ось таке. Я знаю, може, ти щось помічала, що ми однаково робимо. Не знаю. Вона ну, здається те, що ти перерахувала. Да. Uh -huh. Части? А, mm -hmm. ні, зараз я, господи. Mm. Так чого це все було. Вибачте Я ж перетасувала їх. Що? Що таке любов? Я так розумію, ну, в твоєму розумінні. Це. Це відчуття, коли тобі з кимось поруч так само затишно як із самим собою. Точно. Або ще краще. Точно. Сто процентів. Мені так подобається, коли тобі подобається. Який мій подарунок запам'ятався тобі найбільше. Я навіть не пам'ятаю, що я тобі дарувала. Дуже машина. багато всього. Найбільше. Ти пам'ятаєш, ти нас з татом ловила на ось цю будочку. Мам, оце ви мені подаруєте? І я більше ніколи нічого не попрошу Не буду просити. Да. І Тато тоді сказав: А цей 18 працює. Оце мені подаруйте, Рюмаш. Ну, це якби там не дуже, якби, ну, це, це коштовно дуже. Мам, я ніколи ніколи більше можете мені не дарувати взагалі нічого, ніколи. Ну, я хочу сказати останній ваш подарунок мені. Ну, Навушники, ці я дуже хотіла. Да. Ну, Це з таких м... з, матеріальних. з матеріальних дуже. Да. Якщо ми беремо матеріальне, то ну, я, вони просто мені здається, вони змінили моє сприйняття звуку в цілому. Угу. А я зі звуком постійно угу. і працюю і, і живу, і, живу угу. і танцюю. Це перше, насправді, я танцюю. І для мене Суха, це ну ми дуже не, не дарували, мені здається, тобі нематеріальних речей. Ні, ну ви мені. Ну я сприймаю за подарунок, наприклад, поїздки. Там, ну Подорожі. ну так Подорожі, да А е... Пам'ятаєш, колись в якості подарунка було те, що ми просто Робили ну, мені день народження. Вечірку, да, да. Це дуже крутий, так за те, яка це була безчі. Це було. вечірка без нас, коли Маш, можна я хоч, мам, не треба, я все зроблю. Ну, Ні, не приходь, мам, та, не приходь. Ви ви просто мені якби оплачували вечірку, і ти мені допомагала з організацією, щоб там була гарна їжа, щоб все було декор. Там ще угу. ну це, це були ну це вечірки, які всім запам'ятовувалися. Це так? було дуже круто. Знаю, я їх не бачила. ці вечірки. Ти їх не бачила. Там було дуже класно. Ну, фотки бачила потім. А ще ну подорожі з друзями, всі, які ви мені там плачували. Америку. Та ну, це дуже круто. Угу. От. Давай, е, ти. Я. Що б ти змінила в тому, як ти мене виховала? Виховувала. Якщо мені все подобається. Ну, супер. Мені все подобається. Ну, мені я, я вважаю, що. Це була певна робота. ну, Я вже казала, що ти дитина така для радощів. Uh -huh. І я не знаю, чи це було десь чи ні. Коли я двійні сказала, що якби Маша була не такою, як вона є, вас би не було. От би якби Маша була отака, як ви, ну, все просто. Тому ти була таким доволі, ну, вибач за це слово, доволі комфортним. Mm. <смір> так, а я, якщо дитини. чесно, цим пишаюсь. навіть. Да. Тому не знаю. Мені здається, що все ок. Не так знаю. все ок. Ну, дивись, от якби я прочитала отак, розкажи мені про свої захоплення або хобі, про які я не знаю. А я прочитаю так: А ну, розкажи мені <смір> <смір> про свої Дуже хобі та захоплення, про які я не знаю. Хм? <смір> Блін, ну... Ну, ти, ти знаєш про всі мої захоплення насправді. Але е, моє е, таке захоплення, яке ти не любиш, це оці, е, шоу на Ну, Я реально люблю шоу з СТБ. Бо я відпочиваю, коли я їх дивлюсь. Я включаю супермаму, і я відпочиваю, заходить мама і каже: що за фігню ти дивишся? Маже, от я зараз кажу... СТБ, і всі просто викреслили мене mm. з потенційної роботи. Мені здається, це не дуже коректно. Ну, Мені так здається, що це не дуже коректно, бо люди роблять продукт і. Ну так я... Но, я його не сприймаю, так. А коли ти, ти... І коли а я... ти мені скажеш, що ти відпочиваєш під це, я не розумію, як можна відпочивати мозком під це. Можна... Ти взагалі не думаєш, ти просто сприймаєш. Це просто ну, зомбі-тєлік Це знаєш? ну, Відпочинок для мене. Як ти кажеш, я кажу, Маша, Маша, як це можливо взагалі? Ну, просто як це ж ну, Маш, це дуже, ну якби дуже не твоє. Мам, чого? Там Карпачов? Ні ну Карпачов це не тільки та причина, через яку я це дивлюсь. Ну... Просто цікаво, які він там висновки робить, він їх там навчає. Ну, прикольно. Да. Слухай, а я да? думаю, що якщо, якби мені у 20 це показали, можливо, я б це теж дивилася. Ну, Сто дивилась. не було просто в моєму 20-річчі. Угу. Не, не було просто такого. Є різні речі, ну є різні види, як можна це дивитись. Можна дивитись і просто. Розуміти, що це шоу, що там прописано щось, що там є якісь точки, які спеціально на тебе давлять, щоб ти якусь емоцію від цього відчув. А можна дивитись і вірити у це, а потім там якісь мамочки Страждати. страждають, і все. А я просто дивлюсь дуже. Ну. Блін, я не знаю, як це навіть пояснити, Ну, в мене є така залежність трошки. Я люблю з тебе шоу. Я люблю і супермаму. Тебе не дратує, що вони лаються там? Ні. Ну, що вони матом Ні. лаються? Для мене ось це завжди якась історія. О, ти це, це життя це, це жива емоція, мама. Ну, Там же ж можна без мату. Ну... Іноді таке життя, що без мати не можна. Так, ладно. Добре. Я про це знаю, але ну добре, добре. О, а який мій подарунок запам'ятався тобі найбільше. Ой, ти мені подарувала щось. Ти шарф мені, здається. Ні, не шарф. Коли на той новий рік? Да. А О, да. Не шарф. Шарф Шарф, маш. Маш, ти дарувала? Ти мені такий шарф шар. <реш> да, вам шар, чоботи біля. <реш> <реш> До речі, да. От ну, чоботи це було, знаєш, це було вже так по-дорослому, тому що е ну, мені завжди, якби, ну мені хочеться бути якби в тренді mm -hmm. да, і носити щось не, не старомодне. От я іноді не встигаю за цим mm -hmm. слідкувати. І тому, коли ти мені подарувала це, це була ну, певна гарантія того, що ну, це. Mm -hmm. Дуже сучасно. Прикольно, мені приємно. Да, і, ну, по-друге, вони під багато дуже речей мені йшли. Мені дуже універсальні, да. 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 Класно. Так, mm -hmm. я. Mm -hmm. Так. Mm -hmm. Ну, вибирай, Хе, ну, не да, хоче Ну, Це теж. А, ну, таке, Слухай, до речі, ми про це не говорили. Який вид нашого спільного дозвілля для тебе найцінніший? О, прикольно. Ем... Коли тільки вдвох? Можливо, це Давай не одне... знак запитання. Коли тільки вдвох. Ні, е, ні, я можу два привести. Коли ми вдвох, наприклад, то. Ну. Ну, просто коли ми спілкуємось, по-перше, як зараз. По-друге. Подкаст. Е, да, шо <різь> шопінг. Mm -hmm. Коли ми разом обираємо що надягнути. Угу. А ти пам'ятаєш, як ми ще коли ти в школі навчалася, у тебе був період життя, коли ти не носила спідниці і, і Та сукні. зараз не ношу дуже часто. Ну, все одно, зараз ти вже більш така, ну угу. обираєш іноді більш жіночистий угу. жіночний, а тоді просто були худі, угу. спортивки. Ну просто, просто угу. і в тебе була, ну мені здається, колекція кросівок. Ну, їх було дуже багато. І одного разу ну, ти у, у, у тому стані, за який ти вибачалася. Ну, у у тому, у тому. <зас> ти прийшла і ткнула оці. Ну, мені потрібні ось ці кросівки. Рюмаш, рю, ну на тобі зараз майже такі. Не такі ну, чорні. Чорні, але не такі. Рюмашю, рю, ну я не можу купити тобі. Ну, вони якби нормально коштують і ну, в тебе є чорні. Ясно, не треба. Ну, і виходиш з магазину. Ну, ну така, теж, та знаєш, маніпуляція. Я розумію, я не буду їй купувати в неї купа кросівок. Ми нещодавно mm -hmm. там був день народження. Тобі надарували якийсь mm -hmm. там limited edition, ще там щось, ще. ще я, думаю, я не буду. Мам, не можеш, не треба. Ну, все, все, не треба, все. Я кажу: я не можу. Да. Ну, mm -hmm. ну, все добре, просто ну вони мені потрібні. я кажу, ти зараз в таких самих. Не в таких, мам, все, давай, давай припинимо цю розмову. Давай. Mm -hmm. я кажу, давай. Mm -hmm. Ну, то так. Прикинь, було. Шопінг. Це, це до речі, про шопінг. Да. Ну, було, блин, ну А шопінг, а шопінг, тому що е, ну, тому що він якби за мірахунок просто. Та ні, мама, ну чекай, <laughs> ну що ти одразу так? Ні, Мені просто подобається. Коли ми радимося один з одним. Mm -hmm. Мені це більше mm -hmm. мені mm -hmm. подобається. Саме, mm -hmm. да. mm -hmm. Ще мені дуже подобається бути в твоїй компанії, в компанії твоїх подруг або друзів. Mm -hmm. І мені дуже подобається вас слухати. Mm -hmm. Я дуже багато беру з цього, насправді. Я можу, дуже, я можу мовчати, але я завжди дуже багато слухаю. <хух> Цікаво. Я як... просто слухаю. Ну про житт про життя теж, людини на вуз. Да. про життя людей, які ну бо з вами я жила, я я багато чого і так знаю угу. там про тебе. А от про твоїх друзів не так багато про деяких угу. і мені дуже цікаво, як ну мені взагалі дорослі цікаві. В цілому, ну то, да, ти якось завжди. Да. З І з навіть вами. коли я просто сижу з вами, мовчу, там нічого не кажу, То я просто, ну я слухаю дуже. Записую багато. Да. На диск. Я можу іноді просто сидіти, сидіти там втикати, але я завжди слухаю. Угу. Я завжди слухаю, навіть якщо це просто життєва якась історія, смішна. Ну з кожної історії життєвої дорослої можна щось винести. Угу. Ну мені дуже подобається угу. такий, да. Слуха, цікаво, я ніколи mm. не замислювалася над цим. Так. Да. Угу. Слухай, я пропоную. Хочеш перевернемо їх і будемо дивитись за питання. Ми з тобою вже просто багато чого е, обговорили, да, і, можливо, да. є сенс. Е, Окей. Угу. Е, давай. Е, що незаконного ти робила у своєму житті? Це нормальне питання. Я Крала кукурудзу з поля. У <рес> школі ще не було тоді ані дронів, ані просто якісь сторожі, якісь там спали, і ми такі у кривбасі, за мікрорайоном, там mm. є, є таке кукурудзяні поля. Невеличкі. Mm. Ну, Це треба було їхати на веліках, звичайно. Mm. Да, і, ми, і це така була знаєш кукуруза, не оця Бондюель, яка, mm. яка, яка зараз 15 хвилин в <розум> корма <та, розум> кормова. Mm. Три години. Три години її потрібно було варити. І поки всі, звичайно, йшли до мене, mm -hmm. я її там варила. А всі в цей час, ну це ж літо, це ж канікуле, mm -hmm. всі в цей час на криші, на, на даху чекали. На даху, чекали. Загоряла? Загоряли, так. Так, mm -hmm. що ще не почекай, мені просто Давай не цікаво. Ще. <laughs> що ще незаконного? А, ну я... ну я, Це таке по мілочах. Ми їздили, коли в нас теж там у студентів не було mm -hmm. якихось там грошей, ми їздили зайцями на швидкісному трамваї. Mm -hmm. вот. Не на швидкісному вру, там повинен був бути жетон, просто на трамваях. Просто, Як ну, да. mm -hmm. коли заходив кондуктор, то. Одного разу я не встигла вийти. Ну, тобто я бачу, заходить контролер. І ми зазвичай оп, і виходили ну якби на цій станції, так. на цій зупинці. Одного разу я не побачила, що він заходить. І коли вона підійшла до мене, вже двері зачинились. Я кажу, в мене вкрали гаманець. Блін, в мене крали гаманець. Блін, мене крали гаманець. Скільки років було? ну, блін, Не знаю, в 16 Ми В 16 грала вже так, так? І ще, із незаконного, я тягала у мами з гаманця кошти по 2 гривні. По дві гривні. Ну, мені давали якби дві гривні. А, ти ще дві а я ще довитягувала дві, тому що ну, тоді мені вистачало на проїзд туди назад, на три сигарети бонд поштучно. І на те, щоб скинутися на якийсь напій в компанії. Ну, дві гривні, ну ніяк. Тому я тягала ще і шукала роботу. Угу. Я пам'ятаю, що я постійно шукала роботу, поки вчилася. І думала, що ну я ж можу вчитися і щось робити угу. ну, після інституту. От. Але тоді у газетах були оголошення тільки про секретарів референтів І це не завжди були секретарі-референти. А що за референт? Я не знаю, що таке референти. Просто шукаємо секретаря референту. Дівчина старша, 18 років. 20 років, там, ну, ну короче. Зрозуміло. Короче, щось, ну, хоч щось не було, просто... Бо, бо були шалені 90-ті. Хоч yeah. Не... не просто так тягала, а ще хоч шукала роботу. Ні-ні, я розуміла, mm -hmm. що я так не хочу, і я розуміла, що мені потрібно трохи більше, аніж 2 гривні. Ну, да. Чого тобі не вистачило в тому, як я тебе виховувала? Дивись, мені іноді друзі мої, хоча я не знаю, наскільки це мій недолік, але вони мені кажуть, що я казали раніше, що я ну, занадто м'яка. Я дуже. Ем... Неконфліктна? Так. У mm -hmm. нас в компанії таких майже не було. І вони завжди такі, блін. У тебе ні з ким, типу, із нашої компанії ворожнечі не було немає. ніякої ніколи ворожнечі. Тому що якщо мені хтось не подобався, я просто не спілкувалася. Ну, угу. Просто не спілкувалась. Можливо. Тобі не вистачило. Може, мені не вистачило, щоб якогось е... 음... Ну, ось, не боятися відповісти. Uh -huh. Не просто закрити очі, сказати я просто не буду з ними». Uh -huh. А от прям відповісти. Uh -huh. Ну це в мене теж є. Я, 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 я біжу ну, не біжу, я уникаю конфліктів. Ну я теж. Так. Так. Я уникаю конфліктів, тому що я розумію, що я іноді не можу, uh -huh. не можу відповісти. Ну тобто, хоча з іншої сторони, ну, ти можеш відповісти так, як ти захочеш, і ніхто тебе там, ну тобі має бути все одно, що подумає та людина, насправді, бо тебе там заділо. і ти можеш все, що завгодно. Так, але я можу це сказати. Ну мені здається, що я можу це сказати по-іншому. Ну тобто, слухай, мені не дуже подобається, коли ми переходимо на такий тон. Ну, тобто, я, я, мені не, не обов'язково е, в боротьбу в якусь е, одразу вступати, розумієш? Ну, не, е, не Мені стається, що місьома я просто за м'яка. Тамаш, нормально. Хоча нормально. ну так, що ти <ріст> тоді все нормально, <ріст> ти мене ідеально виховала. мам. О, давай. ким ти уявляла мене в ранньому дитинстві? От я от така малеча бігала по, по квартирі в Кривому Розі, от ти мене уявляла ким? Ти ж фантазувала, ким я буду там. Ну, ти знаєш, ким? От прям ким. Не фантазувала, да? Я не фантазувала, якою ти будеш. Ну, якою? Там високою, там. Угу. Не знаю, хохотухою або mm -hmm. навпаки більш закритою такою. Mm -hmm. Ну, тобто, Я уявляла, якою ти будеш, такою рухливою чи навпаки спокійною. Mm -hmm. О, ось, ось це мені було цікаво. Ну, а ким ти будеш? Я, mm -hmm. я, я бачила я зараз так і з дітьми, mm -hmm. я бачу певними кадрами, як в кіно. Тобто я бачила, як ти, наприклад, ти була маленька, я бачила, як ти фарбуєш губи. І тобі хтось телефонує, і ти кажеш: Так, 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 я виходжу, виходжу. Все, мамуль, пока. пока, пока. Ну тобто, я такі була, ну, була картинки. А зараз про малих я бачу, як вони вже дорослі. І Ваня приходить до Каті, ну і Ваня такий він. Угу. такий, на. хлопець, а Катя <різь> <різь> така сидить, і він каже: так, Катя. Катюха, а ну допоможи мені, бо подобається мені там ось ця, mm -hmm. не знаю, там палінка. <ріст> <ріст> так, розкажи, що, що, ви, що ви любите, що, ви, що робити? Що що ну от просто, mm -hmm. що мені зробити, щоб вона мене помітила? Ну і Катя там. Вань, просто ну, живи для неї, а не для mm -hmm. себе. Ну там знаєш, там або вань. Просто не звертай уваги, і вона зверне її на тебе. Mm -hmm. Ну то знаєш отакі, ну тобто, отакі yeah, якісь я б дуже хотіла, щоб в них були, щоб вони товаришували, це правда. Так, бо зараз важко це уявити, в mm -hmm. такі постійні сперечення. Так, Так, ну давай. Тому я так. Я уявляю, як Ваня, отакий. Отакий, от отакий, під два. Mm. Блін, він буде дуже високий. Підходить, і я кажу, я ота така, знаєш, а я вже. Mm -hmm. А він, ну ма, ну, ма, ну що <ма>, ну, ти? Сильнечка. А він мене, знаєш така, я така, я чомусь уявляю, що я така маленька старушка. Мама. І він так, А коли я, ти помічаєш, як вони реагують, коли я кажу, я буду вже старенька? Ні. Да, ти вони... не будеш теж, старенька. Ти теж мені коли казала, що ти старенька, і мені. Я не хотіла цього уявляти, ніколи не будеш старенькою. Це вас ще чекає. Боже. Так. Про що тобі доводилось мені брехати? Про те, що я читаю книжки. Серйозно? Я просто так одразу. Звісно. Блін, ну <реш> тобто я тебе питала: Маша, ти зараз щось читаєш? І ти казала: так, да? так? Ти, ти взага... ну, ну, ти читала? Ж взага... Я читала, але не так часто, як ти думала. І ти казала, що ти читаєш електронні? Ну, дивись, коли в нас було правило читати дві години на день, я реально читала, бо боялася, що ти якось перевіриш чи дуже різко У до мене. нас було мен... таке правило. Ти що, не пам'ятаєш? Це в травма на все життя. Мені мабуть, у нас було таке правило да. дві години на день, день у віті. Ну у мене є е, друг з першого класу. Е, ви ж вже сім'ями тоді, тоді е, товаришували, і у віті було правило, що він влітку читає дві години на день, там через день чи якось кожен день. О, Боже. І ти теж мені сказала, що літню програму читати, яку задавали в школі, в школі дві години на день. О, Боже. Ну я ж скачала собі на iPad всі, всі ці книжки, літня Маленький принц, бо, ну маленький принц реально цікаво. Але інше ну там. Ну, Літня програма школи. Типу. От. І, ну, Я читала дві години, там вже дивилась, коли ж ці дві години пройдуть. Е, я читала їх реально, бо я боялася, що ти різко зайдеш, а у мене буде там якась графка на епеді. Я не зможу тобі пояснити. Але е, ну, я цей період я його реально ненавиджу. Я просто ненавиджу цей період. І, ну... Я читала не про що, я читала, а в, в думках думала про інше. <гум> Блін, це капець. Слухай, давай домовимось на, май, на майбутнє. Е, ну, По-перше, за що ти хочеш вибачитися, Ну, я перепрошую за це, бо я Чи? так розумію, що я зворотнього ефекту досягла. Ну, трошечки та, да. відвернуло. Відвернуло на певний час. Зараз... Почекай зараз. Ти дійсно читаєш? Ні, зараз я реально читаю? Ні, зараз я вже не прошу, коли я не читаю. Я просто кажу, що я не читаю зараз. Типу я не хочу. Да, тому що книжки це така історія. Нам всім дуже хочеться, щоб діти читали. Угу. Ну бо ми з того покоління, коли нам сумно, ми брали книжку. Ну ти бе. не сильно не продовжуй, бо в нас можливо буде подкаст ще на цю тему, тому. Да? Да, ми розкриємо цю тему побільше, я думаю. Ну да, просто, просто е, книжки це, да. Да, це книжки для задоволення. Книжки це задоволення винятко. 100. Тільки так, тільки. Угу. Бо ніяких, ну просто якщо нас хтось дивиться, в кого діти теж дві години на день читають, просто замисляться, можливо, вони вам брешуть. <реш> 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 так, <реш> так, так. Добре. Що тобі подобається і не подобається у твоєму поколінні? А потім, а мені, до речі, цікаво, що в моєму ще. Мені подобається в нашому поколінні, що в ми, моєму, uh -huh. що ми аналогові, що ми не такі цифрові, uh -huh. що ми цінуємо спілкування офлайн, uh -huh. що ми цінуємо розмови. Uh -huh. Мені подобається, що ми, що ми читаємо книжки, тому що це. Це світи, які створені, так. і ми можемо в них занурюватись не у грі, а в своїй уяві і дивитись там кіно. Угу. Мені подобається, що ми цінуємо домашню їжу. От ти так кажеш, а я зараз розумію, що і в нашому поколінні це є, просто не всіх. Добре, тоді якщо ну прям відмінності. Угу. Ну, скажі за все, що ми, мені здається, ми легше, легше переживаємо труднощі. Що ми, що ми, ти розумієш, ми, моє покоління, воно потрапило на певний злам систем. Mm -hmm. Ну, тобто, спочатку була радянська система, потім ми здобули незалежність, і це поруч із батьками, які не знають, як жити, що робити, бо криза економічна, да, бо да. ну дуже багато всього. Для мене це було просто дитинство, просто юність. А для них я розумію, що це було дуже багато клопоту mm -hmm. ну, різного. І ми попали на певний злам, і е, мені подобається, що ми. Покладаємось більше на себе, але мені не подобається, що ми такі важкі на підйом, коли треба щось зробити щось нове. нове. Ти розумієш, про да. що я? Тобто, ви спритніші угу. ви бачите можливості майже всюди і майже не бачите перепон. Угу. А ми сто разів. Дійсно, подумаємо один раз. Зважено. Відріжемо. А ви такі що, відрізали? Відрізали? Ой, не так. Та ще раз відріземо. Тю а ми кажемо, та поміряйте. Ви ж ми та що вимірять? Це ж час? Тук, ну тобто. Ви якось, ну по іншому трошки Ну, може, да я якісь по іншому є до викликів. Такі. До викликів якось mm -hmm. таких саме професійних ставитись. Ви не боїтеся бути собою. Ми ще думаємо про це. Якби до речі, я це помітила теж для мене. Це ось така перша. Якщо б ти в мене запитала відмінності, я б одразу сказала, ось це перше, мабуть, бо. Ну, ви дуже звішуєте, як вести себе. Як ми, як ми виглядаємо, що Ну, ну іноді занадто ну, просто. Да. Ну, тобто, ще сидить ще там, десь, десь е, на задворках свідомості, десь сидить, що люди скажуть, сидить. Uh -huh. І ну, мені здається, що я вже все менше і менше і менше і менше. Якби все далі від цього по життю я не керуюсь зараз цим правилом. Uh -huh. Але я розумію, що у нашого покоління воно ще сидить. Ну, воно десь просто за... да, закладено. Так. Генетично, бо, бо це до речі, це е, еволюційний страх бути е, вигнаним зі зграї. Mm -hmm. ну, і mm -hmm. тому для нас, ну якби для нашого покоління, знову ж таки, це ну, умовно кажучи, десь на підсвідомості це питання виживання. Mm -hmm. Ну якби, якщо я буду не з усіма, mm -hmm. то як я буду сам розумієш? Ну, колективізація, оця no, а ви. Мені здається, просто зараз у нас е, так багато різних зграй, що ти в будь-якому разі знайдеш якусь свою. Ким би ти не був. Да, і ви можете це ну, проаналізувати, усвідомити і жити. Да. Да. А що мені подобається в вашому? Угу. Ні, що не подобається. Ти сказала, що подобається, А, що не подобається. Да, да, що що ми смотримо з тебе? <ріст> Та ні, ну це ж таке. Ну, це вас не визначає. Mm -hmm. Я думаю, я не знаю, що в мене немає. А, мені можливо, це не те, що не подобається. Мені трохи шкода, що ви е, не маєте такого класного досвіду зосередження на чомусь надовго. От мені здається, що у вас. Деякі мають. Дуже, ну, Я, я зараз як розумію, як я виглядаю. Це бу-бу, це таке старше. Ну, мені здається, що Тік-Ток е, що це ні про що. Угу. Ну, що О ти годиною його дивишся, а потім спитай тебе, що ти дізналася? Угу. І ти за годину ну, якби, ніяк. Ні в себе не заглибилась, ні ззовні нічого не дізналася. Ну, це згоднаю, просто поспостерігала це... за чиїмось життям. Дуже-дуже але... отак, поверхнево. І, ну, і мені, блін, думаю, можна було там. ну... Я згодна, що це поверхнево, але іноді виправдовуючи трошечки, хоча б трошечки тікток, хоча я теж вже ловлю себе, себе на тому, що це просто. Це якась стрічка, яка ну, мене з'їдає іноді, я сама себе стопею mm -hmm. часто. Ем, я реально вже думаю, можу його взагалі видалити і все. Е, але іноді я там щось гортаю, гортаю і можу натрапити на щось дуже цікаве, yeah, е, я розумію. Яке, що потім переведе мене на якийсь там YouTube канал, mm -hmm. з якого я реально щось дізнаюсь. Mm -hmm. Тобто ну, є, є речі такі. Це навіть не ваше, не ваше покоління, ні, не твоє. Попередньо. А от ні-ні. Малих. Mm -hmm, да, Мені наступлю. здається, що в них зараз дофамінове. Таке, е, залежність, oh, дофамінова так, залежність. Тобто, так. все потрібно тут і зараз. Так. Хочу, воно потрібно з'явитись зараз. От хочу, зараз, дай. ну, Замов там. Ну, ну тобто, Життя дуже залежить від. Радощів і отримання вражень. Ну так, якби так ну, тобто, тобто, да, тобто просто пожити спокійно, це вже типу, сумно. Можливо, це еволюція. Можливо, і, можливо. Ну, а мені шкода, що в них нема. Ми до речі, просто за кулісами тільки що про це казали. Що в них нема, типу, двора. Да. Я щаслива, що я застала двір, що я застала Халабуди у дворі в Кривому Розі, дурака в цих Халабудах, коли ми грали в Бріч, там що ще. От, я щаслива, що ми вигадували самі ігри і грали в ті, що вже вигадані до 12-ї години ночі влітку, коли ти весь розкусаний вже в комарах, а в них в них немає. Цього, немає. Мені реально шкода. Хто тебе захоплює і чому? Знаєш, як психотерапевти кажуть, що перше в голову прийшло? Не можеш сказати? Я можу. Я можу сказати, бо це одразу перше, що мені приходить. Ну, Через те, що я дуже люблю сферу інтертейменту і виступів, концертів, музики і танців, мені, мене дуже захоплює, захоплює Ріана. Ріана, я знаю. Я говорю, у мене мурашки йдуть потім. Боже. Ну, реально, я просто згадую все, що я дивилася з нею, скільки, я всього дивилася. Це З Зарубіжних так. У мене є дуже багато українських артистів, які мені так, мене так само захоплюють, але перше, що мене, мені приходить, спало на думку спа, це... спадає одразу на думку. Скільки Сиріана, разів ти подивилася її виступ на суперболі? Ну, я кожен місяць його десь 2 два-три рази обов'язково дивлюсь. Мені здається, кожен день. Ні, ну кожен місяць я десь по два-три рази обов'язково передивляюсь. Ну мене дуже мене просто це надихає сильно, що Чому? Чому? Я розумію тебе, що саме тобі, тебе вражає? Що? Ну, Те, як вона, ну, вона на сцені, як вона себе поводить, яка вона впевнена в собі. Її е, вокальні дані, її хореографічні дані. Е, е, і ну, тут вона. Дуже сильно може е, по... потягатись з Біонсі, яку я теж обожнюю. Я теж. Але перша у мене завжди Ліна, а потім Ну, Це по інтертейменту uh -huh. саме. І я не роблю собі, ну там, це, хто каже, не робіть собі кумирів. Вона мені не кумир. Вона моя, просто ну, я надихаюся її роботою. Uh -huh. От. І мені дуже подобається, як вона навіть не на сцені, яка вона. Мені подобається, що вона не робить із себе когось. Хоча на початку кар'єри таке було, бо була молода і нічого не розуміла. Але зараз вона робить все, що вона захоче, і це завжди круто, бо це просто зробила вона. Угу. І це мене дуже надихає. І з Біонсі така сама історія. З українських? З українських. Є, є такі артисти, я, я просто зараз їх так багато чомусь у нас стало, Та, це якщо дуже не артисти, круто. Якщо просто люди. Люди. Та в цілому мене дуже захоплюють люди, які цікаві люди. Я ж так. кажу: от ми у тебе в колі дуже багато таких людей. В оточенні. Да? Mm -hmm. І коли я десь з тобою. Я багато від таких багато знайомлюсь з такими людьми, і іноді вони мене не запам'ятають, але мені це ну, типу, окей. Я просто дуже люблю слухати е, класних людей. І мене це захоплює, коли якась людина дуже круто розповідає просто про своє життя або про щось. Вчинки там якісь вчинки, знає. ну <гум> неважливо. Просто, <гум> ну, це, це класно, це дуже класно. Так, я розумію про що ти кажеш, бо uh -huh. мене захоплюють люди, які а, можуть а, ну, про своє життя казати щиро і з таким запалом. Uh -huh. Ну, знаєш, про своє. І я потім хочу, а потім ми зробили ось це. Ну і ти уяви, я навіть не думав, що так станеться. Ну, тобто він ніби кіно розповідає мені, який знаєш, ну захопливе таке uh -huh. кіно. А я розумію, що це. Просто життя людини. Mm -hmm. Просто от вона вирішила, що буде ось так. Mm -hmm. І вона е, автор. Вона автор, вона розповідає, як ну, і, ну, я, я ось це зроблю, і оце ми зробимо. Mm -hmm. І ти уявляєш, і скільки людей може потім цим користуватися. Ну, от, от коли, да. коли люди про ідеї свою, так і отак ти. Mm -hmm. Це от, дуже отак. Це дуже круто. Ні, я згадала, хто з українських. Е, ну, мене як, е, просто теж як особистість І як артиста, мені дуже подобається Надя Дарофєва. Надя так. Та. Ну, мене, ти знаєш, Мені з дитинства вона дуже подобається. Так. Але насправді, навіть якщо там, я не скажу, що мені всі треки їй подобаються, мені подобаються деякі, але просто вона як особистість, як особистість, як людина. Вона мені дуже подобається. От. Але насправді таких багато. багато я просто багато. це мені треба отак от позгадувати, посидіти. Так, багато. У мене теж є людина в Україні, я навіть записала собі у новорічні бажання познайомитися з нею. Що, Ні. Скажу, а, ти... це, ну так, да, це бажання. Це ну, ну це бажання, і я трошки отут соромлюся. Соромлюсь. Да, тобто Сороблюсь. є людина, якою я дуже захоплююсь, і ми чомусь не можемо познайомитися. Я знаю, хто це, я теж, мама, так. я теж. Я коли теж. ми, ми не будемо, Давай не так, коли ми познайомимось так. і запросимо так. його на подкаст. Так. От тоді ми, ми зробимо скажемо, це знаєш, як ми сиділи так. і мріяли, що ми з ним познайомимося. Так, ну давай останнє моє питання. Давай. Про що ти мені брехала в дитинстві? Я знаю, що дуже багато батьки брешуть дуже багато. Але ну таке, що перше тобі декілька чогось, про що ти мені про Про Санту? Ну про, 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 ну, про ну, знає ну, знає. ну так про це брехала, Машунь. Можливо, про щось ще. Ну, Я це, не пам'ятаю. Так, ну батькам, це якби. Це, знаєш, іноді сприймається нами як брехня врятування. Да, да, Або просто щоб поржати. <ріст> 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 ну, якось, якось так. Тому <ріст> нічого такого кримінального. Та ні, в цьому ну, немає нічого насправді кримінального. не було. Та... Ти знаєш, мені здавалося, що. От, до речі, да, ми з лаштунками теж це обговорювали. Якщо іноді, коли ви не знаєте, як вчинити з дітьми, як з ними поводитись, або як налагодити зв'язок, ви заміните слово дитина на слово моя кохана людина. Ну, так. мій улюблений чол... так. Моя, моя улюблена людина. Так. То все стає на своїх місцях. Uh -huh. Ви будете брехати свою любе? Ну ні. Навряд чи. Не. Ви будете якось цю правду uh -huh. упаковувати так, щоб вона не зашкодила uh -huh. їй. Чи буде вважатися це брехнею? Не знаю. Uh -huh. чи, чи могли б ви Коханій людині своїй сказати е, на питання, а чому я маю це їсти, а це вдягати? Тому що я так сказала mm -hmm. ніколи. Ні. Тому от мені подобається дуже цей підхід, mm -hmm. і я доволі рано про нього дізналася, якби це теж про, про діму зітцера. Mm -hmm. Тобто він налаштовував нас, якби батьків, він налаштовував нас повертатись, розвертатись до mm -hmm. дітей, і головне пам'ятати себе в цьому віці. І от, коли ти, коли ти пам'ятаєш себе в 6, в 10, в 12, в кожній незрозумілій ситуації, коли ти пам'ятаєш свій емоційний стан, тобі легше зрозуміти дитину. Ти пам'ятаєш, як в тебе було з батьками, і, ну, і тому ось так. Все, в мене останнє. Обійся! Мама! Це дуже багато.